А над днем нам угородній замок узвишає, князь Давид рихтує зброю, вершників збирає. Раз чужия края відімчали до Франкфурта, немців бояри Давида перебили хутко. Князская дружина, 5 німецьких фройлян подзялили живо. Але не як 2 Літвіна сварку розпалили, найпригожую дівчину між собою ділили. Прийти до згоди мирним годним чином, перший вирвав меч із похвал і розсік дівчину.